вчорашнього дня. Прострочена та з дужком. Ранок з Україною провів вже з десяток експериментів, ловлячи магазини на грі з датами. Проте такого відкриття ще не було. Тепер хитрі виробники випускають їжу майбутнього. Вечірня зміна, яка працює там до 3-4 ночі, використовує дату раніше. Але при цьому ми дійсно в цьому випадку бачимо начебто затяжку на день. Учорашній хліб – сьогоднішньою датою. Чому термін виготовлення часто вказують майбутнім? Понимает, что он не может реализовать продукцию в течение, допустим, енних дней, там 5-10. Он старается нарастить дату производства. Свіжо зіпсоване. Які старі продукти нам продають у новій упаковці? І коли насправді випускають сьогоднішнє молоко чи вчорашні солодощі? Замить. Хліб з печі, молоко з-під корови та риба тільки зі ставка. Запам'ятайте, такої їжі в наших магазинах нема. Якщо ви купуєте товар в фірмовому магазині прямо на першому поверсі виробника, то сказати, що цей товар потрапив від виробника з другого поверху на перший – ні. Дорогою від виробництва до магазину кожен продукт живе від однієї-двох діб, як молочка, до кількох годин, як, наприклад, хліб. Та якщо для хліба втрата свіжості у кілька годин не смертельна, то для інших товарів будь-яка часова відстрочка – це вирок. Перші в зоні ризику таких товарів – молочні продукти. Ви подивіться, наскільки раніше срок реалізації був молока. 5-7 днів, звичайно. Да? Сьогодні вже вище 10 днів. Їм не стоїть навіть, вони вже не один день накидують. Вони вже в два рази увеличили срок реалізації своєї молочної продукції. Щоправда, такі зміни дат виготовлення деякі виробники пояснюють винятково технологічними вимогами. Мовляв, молочка нерідко дозріває під час транспортування. А відтак, тільки потрапивши на полиці, вона стає придатною до вжитку. Це дійсно те молоко, про яке кажемо, ряженка, кефіри і подібні продукти, в яких є процес такого натурального брудіння, який може бути включений в процес виробництва. Така ж ситуація може відбуватися з різними кістечками, де за технологією він має продукт відстоятися певний час. Наприклад, торт «Наполеон» навіть за бабусиним рецептом і справді годин 12 має постояти. Тож, як побачите, солодощі датовані тільки завтрашнім днем, лякатися не варто. Тоді як розфасована продукція, печиво, крупи чи, приміром, риба з м'ясом, бути із майбутнього точно не можуть. Проблема з товарами, які перефасовуються, дійсно є. Така проблема полягає в тому, що ми не можемо встановити, коли саме поступив цей товар і перефасовувався. Перефасований товар завжди для нас є певним ризиком, наскільки він відповідає тим описам, щодо яких міститься в документах. Знімали ящики ми з форелью. Ситуація була слідуючим образом. На ящики було написано «конечна дата на імпорті», що це конечна дата, а наш производитель взяв і указав, що це дата реалізації. Окрім цього, грають із часом ще й виробники пакованої продукції. Їжу з холодильника купують рідше за свіжу, тож їй конче необхідно виграти додаткову добу-дві. Пельмені достатньо, недавно времени знімали партію цілу. Производитель взагалі, тобто, потеряв, каким-то образом проштампував дату із будущого. І наостанок, остерігатися підтасованих дат слід таки і на хлібі. На ньому, щоправда, не перебувають дати майбутнього, а перепаковують старе у нове. Деякі магазини, от у нас сьогодні, якщо брати паковану продукцію, то вона пакується кліпсою, яка дуже легко руками може бути знята, покладена туди інша продукція, і знову ця кліпса поставлена. Була продукція, в якої термін закінчився, прийшла нова, то можна перепакувати. Відтак шукати цілком свіже на наших полицях – це викидати час на вітер. Головне, на що варто звернути увагу – це час виробництва, дата та кінцевий термін споживання. Вони не мають бути ані з минулого, ані з майбутнього. Тільки ці цифри можуть уберегти наше здоров'я. Олена Курбанова, Сергій Никифорук. Ранок з Україною.